Добрий день. Радий вітати вас в такий сонячний день липневий. І сьогодні хотів би трошки проговорити про другу культуру, другий цикл вирощування в плівкових теплицях. Що ми робимо, які етапи і на що треба звернути увагу? Ну, по-перше, ви бачите теплицю, в якій вже попередньо була ліквідована перша культура, тут був огірок. Бачите, приміняється технологія так, що шпагат залишається, повторно шпагат не використовується. Ну, в цьому є деякі плюси і деякі мінуси. По-перше, треба вважати на якість шпагата, тому що при інтенсивному сонці шпагат може пошкоджуватися, і тоді, коли буде максимальне завантаження в осінній період, шпагат може обриватися. Ну, такі моменти можуть бути. І другий фактор, що на шпагаті можуть залишатися шкідники. Які шкідники можуть залишатися? Може залишатися тріпс, може залишатися кліщ. Які на початку наступної культури, якщо навіть це не огірок, а помідор, вони будуть шкодити. Другий етап, на що треба звернути, це, звісно, підготовка теплиці до літнього вирощування. Так як ми називаємо, друга культура – це літньо-осіннє вирощування. Висадка рослин припадає в такий дуже жаркий період, сьогодні 12-15 липня, і досить висока температура. Що потрібно зробити? По можливості треба забілити теплицю. Бажано забілити теплицю для того, щоб на стартовому етапі, після висадки і на перших тижнях укорінення рослина менше стресувала і було менше прямих сонячних промінів. Поговоримо, що ми будемо висаджувати. Ви можете побачити, що вже висаджено, але висадка продовжується. Чим вона висаджена? Вона висаджена томатом. Томат був висіяний місяць назад, тобто він висіяний був, перші посіви були 10 червня, і от висадка так і пішла. З 10 червня почали висаджувати культуру. 30-денна розсада, яка висіяна напряму зразу 54-ту касету. Подивіться, 54-та касета. Досить непогано вирощувалась розсада, мінімально проявляється так називаємий бородатий корінь. Це говорить про те, що були періоди підсихання розсади, і ми скажемо, що не було переливу розсади, розчин не виходив за межі субстрата, за межі ячейки, і тоді ми не отримували такого бородатого кореня. Тобто весь корінь сформувався безпосередньо в ячейки. Давайте подивимося, як він сформувався. Давайте. Я витягую одну із рослин, і ви бачите, що досить гарна коренева система за 30-денний термін. З ячейки вона не виходила, все чітко, корінець біленький, і бачимо, що ця рослина після висадки на постійне місце буде добре укорінюватися і приживатися. Ви скажете, що рослинка трошки бліда, рослинка досить трошки потягнута. Свою думку скажу, і зі свого досвіду, що це взагалі це не проблема. Значить, то, що бліда рослинка, це говорить про те, що, і я підтверджую, що ця розсада вирощувалася на добривах з більшим вмістом фосфору. Тут не було ні одного чистого поліва, не використовували поліви з чистою водою, постійно додавали добрива. Додавали добрива такі, як формула 13-40-13 з збільшеним кількістю фосфора, а чередували з формулою монокалій фосфата, де ми бачимо 0 азота і 52-34, да? Тобто 52% фосфора і 34% калія. Тому ми на сьогоднішній день бачимо трошки дефіцит азота. Нічого страшного, зразу після висадки ми будемо виправляти цю ситуацію. От така розсада, як я вже і сказав, це 54-та касета, це максимум 30-денна розсада, це досить гарно вибраний період вирощування. Про терміни ще раз кажу, терміни для другого оборота в залежності від гібрида, в даному випадку я тримаю високорослий гібрид, терміни були 10-12 червня. І на 10-15 липня ми маємо його висадити. Якщо ми говоримо про напівдетермінантні гібриди, то гібриди можна було висівати навіть з термінами 25, а то і 28 червня. І тоді б ми на 15-20 липня отримували розсаду, яку можна було висаджувати і в осінній період вирощувати.
Далі проходить період висадки. Значить, ви вважаєте, яка у вас схема посадки, враховуєте густоту. Густота для другого оборота має бути до 3 штук на метр квадратний. Це 2,8-3 штуки. Це оптимум, який дозволить вам сформувати гарний врожай і який дозволить в осінній період проходити без додаткових проблем, без додаткових фунгіцидних обробок. Значить, на високорослих гібридах можна закласти з висадкою 15 липня, можна закласти від 6 до 8 повноцінних китиць. Це буде ваш запланований врожай на осінній період. З такими термінами висів 10-12 червня, посадка буде до 15 липня. Перші збори почнуться на початку вересня місяця. Тобто при нормальній культурі перші збори очікуються 5-10 вересня. Що робити з цією розсадою в подальшому? Якщо ви бачите, що розсада трошки потягнута, ви хочете зменшити її ріст на початку, да, щоб якби простіше було працювати, можна саджувати під сімідолі або навіть з сімідолями. Ставте подобайки, враховуйте дану інформацію, а також підписуйтесь на наші канали.